Вітаю! Час новин на відкритому. Для вас працюють Валерія Майна та сурдоперекладачка Юліана Пуговкіна. І про головні події вівторка дивіться далі. Потрійна ДТП сталася на Криворізькому шосе. Як повідомляє ДСНС, «Лексус» їхав трасу у бік Кривого Рогу та застряг у багнюці. На поміч зупинився водій мікроавтобуса «Рено». У цей момент у бік Дніпра рухалася «Тойота» і врізалася в «Рено». Його відкинуло до «Лексуса», який стояв попереду. У результаті автотрощі постраждали 5 людей. Їх з різними травмами ушпиталили до лікарні. Берегти життя з малку. В одній зі шкіл Дніпра надзвичайники та поліціянти провели масштабне навчання для школярів. В ігровому форматі пожежники розказали дітям, як убезпечитися в разі непередбачуваних подій. Будь-то вогонь, вибухонебезпечні предмети чи підозрілі люди на вулицях. Говорили і з педагогами про тривожну валізу та де в регіоні можна знайти пристанище у випадку надзвичайної ситуації. Рятувальники зазначають, такі теми для малечі поки що складні для сприйняття, та дорослі допомагають їх розтлумачити. Ми працюємо як з дітьми, розповідаємо їм про правила пожежної безпеки, про взагалі правила безпеки життєдіяльності, про те, як реагувати у разі виявлення вибухонебезпечних предметів, що робити, як діяти, кому повідомляти. Повторюємо ми екстрені номери, за якими потрібно телефонувати та якому випадку. А також ми сьогодні проводимо навчання з цивільного захисту для вихователів. Понад 34 тисячі нових хворих на коронавірус лабораторно підтвердили в Україні минулої доби. Побороли недугу вдвічі менше – понад 15 тисяч українців. Померли від ускладнень 255 інфікованих. І маємо плюс майже 2 тисячі нових ковід-хворих на Дніпропетровщині. Водночас понад 500 людей одужали. Ще 15 не пережили ускладнень після хвороби. Про це повідомили в обласному департаменті охорони здоров'я. Було 10, тепер 5. У Міністерстві охорони здоров'я ухвалили рішення про скорочення терміну самоізоляції на COVID-19. Усе через коротший інкубаційний період омікроном. У МОЗ пояснюють, через 5 днів з дати появи симптомів або отримання позитивного тесту самоізоляцію можна завершувати. Але за умови, якщо симптомів хвороби більше немає. У такому випадку робити ПЛР-тест для завершення самоізоляції не обов'язково, кажуть у відомстві. 50-60 донорів на добу. Саме стільки людей мають здавати кров, щоб забезпечити лікарні Дніпропетровщини. Аби був запас, донорів треба вдвічі більше. Та великі резерви робити немає сенсу, кажуть фахівці. Складові крові мають термін зберігання від 21 до 42 діб. Тож, який донорський потенціал на сьогодні має наш регіон, Анастасія Вільхова розповість. Володимир – за крок від звання почесного донора. Кров здає з 18 років. У молодості за рік мав від 7 до 10 донацій. Активним був і в 2014-му, коли допомога донорів була потрібна пораненим бійцям. За 32 роки донорства у чоловіка майже 60 донацій. Ну, сьогодні я здаю на 4-ту больницю, там мужчини зробили операцію. Йому треба плазму. Некоторим потрібна здача тромбоцитів, я теж учасник такої здачі крові. А просто так кров я не здаю, ну, тому що от це важливо. Загалом кров можна здавати раз на 2 місяці, а тромбоцити – раз на 15 діб. Потреба в донорах існує щодня. Щоденно повинно проходити поповнення наших запасів. От, ну, звичайно, що найменше – це 4-та група крові, запаси в нас, 3-я, 2-га і 1-ша. Трошки більше, тому що і кількість людей з цими групами, кроме дуже потрібна завжди в дефіциті резус негативна кров. В Україні має бути мільйон постійних донорів. Така мета національного проєкту «Донор.UA». Бо потреба в донорській крові є завжди. Це онкохворі, породіллі, післяопераційні та постраждалі внаслідок ДТП. Найбільший жах, коли ти дзвониш, кажеш, мені потрібна кров, наприклад, 3 гемокони, а тобі кажуть, є тільки один. А кров – це настільки чарівні ліки, їх неможливо виготовити. І якщо донор не прийшов і не здав крові, то тобі, ну, ти їх просто не матимеш. І тому так важливо сформувати культуру донорства, щоб люди постійно приходили, постійно здавали кров, щоб запаси поповнювалися постійно.
За статистикою, 70% донорів в Україні здають кров одноразово, коли допомога потрібна родичам або знайомим. Поповнювати ресурси допомагають акції, кажуть у Дніпропетровському банку крові. Та щодня області потрібні щонайменше півсотні донорів, а сьогодні лікарям нема чого перейматися. Першої позитивної 300 доз, першої негативної більше 100 доз, другої позитивної 250 доз, другої негативної 80 доз, третьої позитивної 300 доз, третьої негативної майже 80 доз, четверта позитивна 170 доз і четверта негативна 45 доз. Оце ті запаси, при яких ми спокійні. У банку крові хоча й спокійні, та на донорів все ж чекають. Анастасія Вільхова, Open News, телеканал «Відкритий». Чотирнадцять нових патронатних сімей з'явилося на Дніпропетровщині у 2021 році. Загалом в області патронатне виховання практикують зо два десятки родин. У них до 6 місяців знаходяться дітлахи, чиї родини опинилися у скрутних життєвих обставинах. Такий строк, аби вихователі та дитина не встигли прив'язатися один до одного. До патронатних родин беруть дітей з інвалідністю, неповнолітніх вагітних, малечу з діагнозом ВІЛ. Тимчасові вихователі, аби надати дітям усе необхідне, мають пройти 120 годин навчання. Вони повинні мати досвід виховання дітей, але дітки, які виховуються зараз у них в сім'ї, повинні бути старше 4 років. Потім обов'язково житлом забезпечені і таким житлом, щоб діти із сімей, як прийдуть до них на тимчасове проживання, були забезпечені всім необхідним. І обов'язково враховувати те, що можуть прийти до них дітки з інвалідністю. І тому житлові умови повинні бути належними для того, щоб дитина ця почувала себе комфортно. Різнокольорові веранди та світлі кімнати. У Кривому Розі реконструюють дитсадок «Ромашка» в мікрорайоні Карачуни. Його оновлять і ззовні, і всередині. Масштабний ремонт – перший за 40 років. Нині підрядники утеплюють фасад та виконують внутрішні роботи. Зокрема, монтують сучасну систему вентиляції. За проєктом садочок розфарбують у різні кольори. Для фасаду та приміщень обрали світлу гамму. Вхідні тераси до дитячих груп зроблять яскравими. Під час ремонту врахують також і потреби людей з інвалідністю, облаштувавши в будівлі пандуси. Після осучаснення дитсадок зможе прийняти понад 200 вихованців. Виконуються роботи з утеплення фасаду, вентиляції, заміна електропроводки, влаштування пожежної сигналізації та, наскільки нам дозволяють погодні умови, поступово приступаємо до благоустрою території. З цікавістю спостерігаємо за реконструкцією дитячого садочка та чекаємо на результати в найближчому майбутньому. Ярким ми його уявляємо, безпечним в першу чергу, щоб, бо це перш за все теплим. Камери відеоспостереження на сміттєвозах, інтерактивні мапи руху громадського транспорту та вивозу сміття. Дніпром продовжує ширитися діджиталізація. Зокрема, вже декілька місяців у місті діє застосунок «Детранспорт». У ньому в режимі онлайн можна відслідковувати пересування трамваїв, тролейбусів та маршруток. Не пасе задніх і компанія «Екологія Д», яка вивозить сміття в місті. Там також створили інтерактивну мапу. З її допомогою працівники відстежують рух сміттєвозів і за потреби коригують маршрути. Крім цього, авто обладнують камерами спостереження. Вони працюватимуть в онлайн-режимі та передаватимуть відео до диспетчерської. Запис можна переглянути впродовж місяця. Многих жильців, жителів города Дніпропетровська интересует ежедневный и качественный вывоз. То для этого осуществляется подбор, меняются баки, видно поломанный бак, не поломанный, трудности какие-то к подъезду, выгрузки. Только начали оборудован один мусоровоз пока, но планируется установка камер на все мусоровозы. На цьому в мене все. Більше читайте на нашому сайті opentv.media. Сюжети переглядайте на нашому YouTube-каналі. Залишайтесь з відкритим та нехай всі новини будуть добрими.